1 січня цього року відбулися ряд змін до податкового законодавства, які стосуються як юридичних осіб, так і фізичних осіб-підприємців. Детальніше про це у сьогоднішній програмі. Розпочнемо із змін, які стосуються юридичних осіб. Про це ми сьогодні поговоримо із начальником управління податків і зборів з юридичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби в області Оксаною Грошецькою. Пані Оксано, як відомо, з 1 січня внесено ряд змін в Податковий кодекс України. І щодо частини адміністрування податку на додану вартість, податку на прибуток, рентної плати, екологічного податку. Я б хотіла, щоб ми почали детальніше з адміністрування податку на додану вартість. Розкажіть, які зміни в цій частині? Найважливішою, напевно, такою зміною, яку очікувало багато наших платників податків, змінено процедуру зупинення податкових накладних та розрахунків коригування. Встановлено, що реєстрація податкових накладних розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних може бути зупинена у порядку та на підставі визначеного Кабінетом Міністрів України. Відповідно, з 1 січня 2018 року до прийняття відповідного рішення уряду зупинення реєстрації податкових накладних не проводиться. Крім цього, ще визначено умови та порядок розблокування і реєстрації податкових накладних, які були заблоковані до 1 січня 2018 року. Щодо призупинення реєстрації податкових накладних, я знаю, що по цьому питанню протягом року ви проводили багато зустрічей із представниками бізнесу. Чи будуть враховуватись їх побажання для полегшення їхньої роботи? Звичайно, нам важлива думка наших платників податків. Ми неодноразово проводили робочі зустрічі з платниками, надавали індивідуальні консультації платникам. Ну і працюємо з цим на сьогодні надалі, тому що на даний момент є ще заблоковані накладні грудня місяця 2017 року. Ми працюємо з кожним платником, зокрема, допомагаємо їм подавати документи і, звичайно, враховуємо їхні побажання, які десь в них і проблемні питання, які десь в них виникають щодо подачі документів. Про які ще зміни щодо адміністрування ПДВ варто наголосити? Хотілося б, напевно, наголосити на таких основних змінах, які стосуються більшої категорії платників податків. Це знижено ставку ПДВ на 7% на постачання на митній території України та ввезення на митну територію України всіх медичних виробів, які внесені до Держреєстру медтехніки та виробів медичного призначення або відповідають вимогам певних техрегламентів. Крім цього, уточнено норму щодо звільнення оподаткування операцій з постачання та доставки дитячих книжкових видань. Крім цього, до 31 грудня 2018 року звільнено від оподаткування операцій з ввезення на митну територію України та реалізації їх на митній території електромобілів. Тимчасово звільняється від оподаткування ПДВ операції з експорту соєвих бобів з 1 вересня 2018 року та насіння свиріпи та ріпаку з 1 січня 2020 року. Ну, такі відбувалися основні зміни в податку на додану вартість. Тепер щодо адміністрування податку на прибуток підприємства. Про що варто пам'ятати в цьому питанні? Щодо податку на прибуток, змін небагато. Їх можна охарактеризувати точковими, проте досить важливі. Встановлено єдиний термін подання річної декларації для всіх категорій платників. На сьогодні всі платники здають декларації протягом 60 календарних днів після закінчення року. Унесено зміни до правил проведення деяких податкових коригувань щодо так званих фінансових операцій. Певні зміни відбулися стосовно постійних представництв нерезидентів. Найбільшу кількість змін внесено до норм податкового кодексу щодо трансфертного ціноутворення. Скажіть, будь ласка, яка ситуація з формуванням нового реєстру неприбуткових установ і організацій? Що робити тим громадським організаціям, які не ввійшли в цей реєстр в минулому році? Чи можуть вони це зробити зараз? І чи внесено очікувані зміни в податковий кодекс щодо релігійних об'єднань? Щодо неприбуткових установ і організацій, робота нами проводиться вже протягом 2 років. Ще починаючи з серпня-вересня 2016 року, ми зверталися до платників з письмовими роз'ясненнями, які їм треба внести
які їм треба зміни внести відповідно до законодавства. Надалі було продовжено термін внесення змін до 1 липня 2017 року. На сьогодні є сформований реєстр. Ті платники, які дійсно внесли зміни, вони попали в реєстр неприбуткових. Всі інші сьогодні на загальній системі оподаткування. Однак, якщо підприємство на сьогодні внесе відповідні зміни, ми розглядаємо його заяву, розглядаємо його зміни і вносимо до реєстру неприбуткових операцій, ну, у разі, якщо це, звичайно, передбачено законодавством саме до цієї категорії платників. Що стосується релігійних організацій, то відтермінування внесення змін було стан до 1 січня 2018 року. Однак на сьогодні уточнено вимоги щодо реєстрації релігійних організацій як неприбуткових. Зокрема, релігійна організація не може бути включена до реєстру неприбуткової організації тільки в тому випадку, якщо вона створена і зареєстрована з порушенням порядку, установленого законом, що регулює діяльність таких організацій. Тобто проблем на сьогодні з цим немає, тільки треба кожному докласти свої сили. Давайте ще поговоримо про адміністрування рентної плати та екологічного податку. Розкажіть, будь ласка, які тут є новації? З 1 січня 2018 року внесено зміни до екологічного податку в частині збільшення ставок на 11,2%. По рентній платі за спеціальне використання води та лісових ресурсів на 16,8%. Зокрема, хотіла би ще сказати за земельний податок, до якого теж внесені зміни. Нормативно-грошова оцінка земель за 2017 рік не індексується. Аналогічно і по єдиному податку четвертої групи теж не індексується. Це буде зараз важливо, тому що платники в лютому місяці подають річну звітність як по земельному податку, так і по єдиному податку четвертої групи. Ну і є ще така по земельному податку зміна, що підприємства залізничного транспорту за земельні ділянки під смугами відведення сплачують у 2018 році податок у розмірі 25% від суми земельного податку. Оце от такі основні зміни відбулися по цих платежах. Хотіла би ще сказати, що всі наші роз'яснення розміщені на офіційному порталі ДФС області, де є в кого які проблемні питання, туди можна звертатися і, звичайно, почерпнути якусь відповідь для себе. Ну і працюють наші контактні телефони, які теж по них можна звертатися, і ми надаємо консультації платникам податків. Тепер давайте розглянемо зміни, які стосуються фізичних осіб-підприємців та громадян. Про це детальніше ми поспілкуємося із заступником начальника відділу аналізу та прогнозування надходжень, податків та зборів фізичних осіб та єдиного внеску Головного управління Державної фіскальної служби в області Оксаною Петришин. Пані Оксано, які саме зміни відбулися для підприємців? Так. Зміни відбулися. Насамперед відбулися зміни по єдиному соціальному внеску. Так ось, максимальна величина бази нарахування єдиного внеску змінилася. На даний час вона складає суму доходу застрахованої особи на місяць, що дорівнює 15 розмірам мінімальної заробітної плати. Оскільки законом України про державний бюджет на 2018 рік встановлено мінімальну заробітну плату в розмірі 3723, то максимальна величина бази нарахування єдиного внеску складає 55845. Також відбулися зміни щодо членів фермерських господарств, які повинні стати платниками єдиного внеску. Щодо змін по сплаті єдиного внеску, то необхідно зазначити, що платники, фізичні особи-підприємці, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, незалежно від групи, яку вони обрали, зобов'язані сплачувати єдиний внесок у розмірі не меншому, як мінімальний страховий внесок, в сумі 819 гривень. Тобто, якщо спрощенці першої групи у минулому році мали пільгу, то цього року ця пільга відмінена. Змінено також термін сплати єдиного внеску. Фізичні особи-підприємці, які обрали загальну систему оподаткування, та особи, які провадять незалежну професійну діяльність, зобов'язані сплачувати єдиний внесок поквартально до 20-го числа місяця наступного за кварталом. Варто зазначити, що незалежно від фінансового стану підприємства чи фізичної особи-підприємця, єдиний внесок необхідно сплачувати. За несвоєчасну сплату єдиного внеску законом України про єдиний соціальний внесок передбачено
фінансова відповідальність. Зокрема, накладається штраф у розмірі 20% від суми несвоєчасної сплати та пеня у розмірі 0,1% за кожний день такого прострочення. Пеня нараховується з дня наступного заграничним терміном сплати до дня фактичної сплати. Ви згадали про членів фермерських господарств. Чи повинні вони стати на облік у органи фіскальної служби? Так, як я вже зазначила, з 1.1.2018 року платниками єдиного внеску визначено членів фермерських господарств. Але окрім тих, які вже є найманими працівниками, які зареєстровані фізичними особами-підприємцями, які є головами фермерських господарств, як юридичних осіб, так фізичних осіб-підприємців, та осіб, які досягли пенсійного віку та отримують пенсію, та осіб з інвалідністю. Члени фермерського господарства зобов'язані стати на облік в органах доходів і зборів. Для цього їм необхідно подати заяву про взяття на облік за своїм місцезнаходженням чи місцем проживання. Базою нарахування єдиного внеску для членів фермерських господарств є сума доходу від їхньої діяльності. Проте сума єдиного внеску не може бути меншою, ніж мінімальний страховий внесок, тобто 819 гривень 06 копійок. Як відомо, триває звітний період для підприємців. Нагадайте, будь ласка, які терміни подачі річної звітності? Так, триває гаряча пора для підприємців щодо подання звітності. Звертаю увагу, що підприємцям першої і другої групи необхідно подати звіт по єдиному податку до 1 березня. Платники ж, які знаходяться на третій групі оподаткування, звіт зобов'язані подати до 9 лютого. Загальна система також до 9 лютого. Щодо платників єдиного соціального внеску, то звіт за себе вони подають до 9 лютого, якщо є наймані, щомісячно, до 20 числа. При цьому звертаю увагу, що за несвоєчасне подання звітності чи не подання звітності передбачена відповідальність, зокрема накладення штрафу у розмірі 170 гривень. Як відомо, з 1 січня триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих у минулому році. Чи є якісь зміни щодо цьогорічної кампанії, які варто знати нашим глядачам? Декларувати свої доходи – це конституційний обов'язок кожного громадянина. Згідно податкового кодексу, громадян поділяють на дві категорії, які зобов'язані подати декларації та які мають право подати декларації. Як ви вже сказали, що деклараційна кампанія розпочалася, вона триватиме до 1 травня поточного року. Громадяни, які отримали доходи, що підлягають обов'язковому декларуванню, зобов'язані подати декларацію про майновий стан та доходи. До доходів, які підлягають обов'язковому декларуванню, відносяться доходи у вигляді спадщини подарунків, доходи від продажу рухомого майна, доходи від надання майна в оренду, інвестиційні доходи, іноземні доходи, також доходи у вигляді списаної заборгованості, за якою минув термін позовної давності, та прощений анульований борг. Варто зазначити, що внесеними змінами до Податкового кодексу визначено, що громадяни, яким був прощений анульований борг на придбання житла, можуть скористатися розстрочкою. Тобто, задекларовані суми податкового зобов'язання вони мають право розтермінувати до 3 років. Всі громадяни, які отримали обов'язкові доходи, зобов'язані подати декларацію за місцем своєї податкової адреси, тобто за пропискою. За несвоєчасне подання декларації про майновий стан та доходи накладається штраф у розмірі 170 гривень. Платити ж вони мають задекларовані суми до 1 серпня поточного року. Також громадяни можуть скористатися правом на податкову знижку. Варто зазначити, що якщо цим правом вони не скористаються до кінця поточного року, то таке право на наступний рік не переноситься. До витрат, які дозволено включати до податкової знижки, відносяться витрати на оплату за навчання закладам освіти, витрати на оплату репродуктивних технологій, витрати на оплату переобладнання транспортного засобу, усиновлення дитини, витрати на придбання житла, витрати на страхування життя. Якщо ж громадянин отримав доходи, які не оподатковані, то такі доходи йому необхідно задекларувати. Для прикладу, якщо ви провели тренінг і вам виплатили доходи, які не оподатковані податковим агентом, а гроші вам надали готівкою, такі доходи необхідно задекларувати до 1 травня поточного року.
та сплатити податок до 1 серпня поточного року. Скажіть, будь ласка, чи може громадянин для полегшення своєї звітності дізнатись інформацію про свої доходи якось у електронному вигляді? Чи обов'язково приходити до податкової? Можливо, у ДФС є якісь сервіси для цього? Так, звісно, платник податків може дізнатися про свої доходи, при цьому підійшовши до податкової інспекції або через електронний кабінет платника податків. Для цього, звертаю увагу, вам необхідно мати електронні ключі. Також і подати громадяни можуть звітність, скориставшись електронним кабінетом. Дякую, пані Оксано, що відповіли на всі мої запитання. А вам нагадую, що ми повинні звітуватись за всі отримані доходи, чи ми фізичні особи-підприємці, чи громадяни, які отримали неоподатковані доходи. Побачимось у наступній програмі.